давнину жив собі праведний чоловік Йоаким. Прийшов він у храм принести жертву Господу. Священик, дізнавшись, що у нього немає дітей, вигнав чоловіка з храму. Тоді вважали, що бездітність – це Божа кара. Пішов Йоаким у постелю і дав Богу обіцянку не їсти і не пити, і не повертатися додому, поки Бог не почує його молитви. Його дружина Анна цей час гуляла в саду. Побачила горобине гніздо з пташенятами. Так їй сумно стало. Стільки часу жила праведно, а Бог так і не дав дітей. А дрібна пташка й та дітьми своїми тішиться. Анна почала молитися, просячи Бога, щоб послав їй дитинку. Тоді перед Анною і Йоакимом з'явився архангел Гавриїл і сказав, що молитви їхні почуті Богом, і в них народиться донька. Через неї буде даровано всім людям спасіння. Ім'я їй буде Марія. Дивлюся наш мультфільм про Різдво Богородиці і знаю, що початок історії про введення Богородиці в храм саме тут. А тепер всі встали з диванів, йдемо далі. Батьки Марії, Йоаким і Анна, пам'ятали, що дитина їм була дарована Богом, тому виховували її в смиренні й благочесті. На третій день народження Марії її батьки повели донечку в Єрусалимський храм. Дивовижно, що маленька Марія сама подолала 15 величезних сходинок до Єрусалимського храму. Як вона ставала на кожну сходинку, віруючи, співала окремий псалом. Первосвященик повів її у святая святих храму, куди мав право заходити тільки він і тільки раз на рік. Святий Дух відкрив йому таємницю, що Марія має стати матір'ю Сина Божого, який відкриє людям вхід у Царство Небесне. Марія провела в храмі 11 років. Там вона навчалася закону Божого та рукоділля. Ревно молилася, читала святе письмо і суворо дотримувалася посту. Навіть цукерки їла тільки на свята. Марія вирішила присвятити своє життя Богу і дала обітницю ніколи не виходити заміж. У місті Дрогобич на Прикарпатті є надзвичайно красива церква Святого Юра. Її в 17 столітті привезли з Карпат. У церкві немає жодного цвяха на всіх 5 поверхах. Уміли колись будувати. Та найцікавіше – всередині. На розпис цього дерев'яного храму приїжджають дивитись зі всього світу. А на хорах, такий балкон, де співає хор, є ще одна церква, малесенька. Це каплиця Введення Богородиці. Сюди можна дістатись тільки по драбині. У капличці і в церкві збереглися давні іконостаси. Отака дивовижа в Дрогобичі. Я просто в захваті. Введення у храм Пресвятої Богородиці святкують щороку 4 грудня за юліанським календарем. І це дуже велике свято, бо означає, що скоро прийде Ісус, а з ним
і спасіння всього людства.